А у Великій Британії звільнили вже другого представника уряду, його величності та члена команди нового прем'єр-міністра Ріші Сунака. Першим його покинув Гевін Вільямсон, якого звинувачували у знущаннях над персоналом. Тепер посади лідера правлячої консервативної партії позбувся Надхім Захаві за несплату податків. Детальніше про скандал в уряді розкажемо в сюжеті. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак звільнив голову консервативної партії Надхіма Захаві, посилаючись на порушення правил етики, а точніше на скандал, спричинений викриттям його податкових справ. Деталі розслідування декларації Надхіма Захаві повідомив прем'єр-міністру його радник із етики сер Лорі Магнус. Голову консервативної партії повідомили про звільнення офіційним листом від очільника уряду. Після завершення розслідування незалежного радника, висновками якого він поділився з нами обома, стало зрозуміло, що мало місце серйозне порушення міністерського кодексу. В результаті я проінформував вас про своє рішення змістити вас з вашої посади в уряді його величності. Раніше стало відомо, що Захаві заплатив штраф у розмірі понад 1 мільйона доларів за невиплачені ним податки з продажу частки в компанії YouGov, співзасновником якої він є. Сам міністр 21 січня заявив, що припустився ненавмисної помилки і вирішив усі непорозуміння з податковою службою до того, як обійняти посаду в нинішньому кабінеті міністрів. Це було привілеєм мого життя – служити в урядах, які змінювали один одного, і зробити те, що я, як вважаю, було відчутним для країни, яку я люблю. Я прибув до цієї країни, тікаючи від переслідування і не розмовляючи англійською. Тут я створив успішний бізнес і обіймав деякі з найвищих державних посад. Я вважаю, що в жодній іншій країні на землі моя історія не була б можливою. Це ще раз підтверджує мою віру у велич і співчуття нашої нації. Ви можете бути впевнені в моїй підтримці на задніх лавах у найближчі роки. Ваші 5 пріоритетів є правильними, і я зроблю все можливе, щоб допомогти вам їх реалізувати. Ситуація пішла на користь лейбористам, які вже на 20 пунктів випереджають британських консерваторів. Лідер партії Кейр Стармер звинуватив Сунака в тому, що він безнадійно слабкий. У затягуванні процесу звинувачує прем'єр-міністра і представниця лейбористської партії Бріджит Філіпсон. Мені не зрозуміло, чому прем'єр-міністр так довго чекав на це. Все було ясно, як день тижня. Він повинен був діяти активніше. Але його слабкість щодо власної партії та його нездатність поставити країну на перше місце привело до такого результату, що знадобилось дуже багато часу для дій. Шкода, що нашу країну консерватори продовжують затягувати у цю трясовину. Коли Ріші Сунак обійняв посаду прем'єр-міністра, він обіцяв нам чесність та підзвітність. Я вважаю, що наразі ми дуже далеко від виконання цих обіцянок. Обурені такою ситуацією у парламенті і британці. Я думаю, це осоромило місто, осоромило країну і осоромило партію, яку він представляв. Я вважаю, що це очевидно. Якщо він намагався приховати щось та не задекларував певні речі, то це очевидно заслужено, чи не так? Втім, схоже, цей скандал не стане останнім у уряді Ріші Сунака, адже наразі триває внутрішнє розслідування щодо віце-прем'єр-міністра та міністра юстиції Домініка Рааба за звинуваченнями в знущаннях над державними службовцями. Його результат стануть відомі вже за кілька тижнів. Ірина Прокопишин, новини «Правда тут».